Вміло та впевнено демонструє свої навички 11-річна Віола. Саме з цим номером дівчинка посіла перше місце на всеукраїнському чемпіонаті Aerial Stars 2022, який відбувся минулого тижня. За свої 11 років життя можна сказати, що половину, 6 років, дівчинка присвятила спорту. За цей час Віола встигла взяти участь більше ніж у 20 конкурсах та чемпіонатах, на яких часто завойовувала золото. До всеукраїнського спортсменка готувалася протягом 3 місяців, щодня виконуючи складні акробатичні елементи – бланжі, фляки та сальто. Але найулюбленіший вид акробатики – Віоли на пілоні та кільці. Пілон та кільце. Пілон, он мне нравится, потому что там можно акробатические трюки делать, а кольцо, потому что оно для меня легкое. Ну, маме дуже подобався цей вид спорту, и вона вирішила мене відвести сюди. Повітряна гімнастика вважається одним з найефектніших циркових жанрів. Тренери розробили програму, яка дозволяє дівчатам, які не мають спортивного минулого та спеціальної підготовки, навчитися цьому виду спорту з нуля. Наразі дівчата все роблять самі. Я тільки можу десь підстрахувати, щось там, сказати, як це зробити, підтримати, далі вони все роблять самі. Тобто, складнощі мало. Вони приходять, це розминка, бо без розминки не можна нічого робити, тому що можуть бути травми. Тобто, це розминка, потім трошки розтяжки і починаємо вибирати снаряд, на якому ми почнемо займатися. Тобто починаємо з заняття. Усі досягнення, які наразі має Віола, допомогла отримати тренерка Олена Смаглій. Саме вона протягом 6 років вчила маленьку спортсменку витримці, балансу та координації рухів. Жінка почала свою кар'єру ще у 2014 році, коли сама почала займатися гімнастикою. Відтоді створила власну школу, де й навчала дівчат бути зірочками сцени. Наразі Олена за кордоном. За цей час ми дуже посилено займалися. Дітки приймали участь у чемпіонатах всеукраїнського рівня. Вони мають награди більше 200 призери, а також переможці даних змагань. Також ми вийшли на міжнародний рівень, де маємо нагороди на чемпіонатах Європи, а також світу. Загалом у школі 20 акробаток-зірочок – від 4 до 16 років. В планах юної спортсменки досягти ще більше висот, але найзаповітніша мрія – виступати під куполом цирку. Через війну акробатки не мають змоги відвідувати змагання регулярно. Проте тренування для підтримання форми у Віоли та її товаришок проходять щодня, аби представляти Кривий Ріг якнайкраще. Владислава Радіюк, Олександр Довженко, Перший міський.